Це просто якийсь жах відбувається. Ну, перший заступник головного військового прокурора Матіуса має тестя керівника трибунала Донецької Народної Республіки. Пане Порошенко, вам не соромно за таку військову прокуратуру? Пане Порошенко, у вас волосся дибки не стає? У нас це нормальна мотивація військових сил? Йому пофіг, тому пофіг. Чи Національної гвардії, чи інших підрозділів? Як таке може бути взагалі? Там приблизно не мають ніде підпускати до приміщення прокуратури. Все це стає відомо в цьому судовому засіданні. І з-за цього цих людей бояться. Чого їх боятися ще? Тероризм ми вже покінчили, ви забули. Терористи вже управляють державою. Я не говорився. Я вчора захищав торнадо в суді. Те, що я там побачив, мене залишки волосся піднялися просто. По-перше, закрите судове засідання, колеги-адвокати. Закрите, повторюю, судове засідання. Раз. По-друге, свідок Матіус, головний військовий прокурор. Свідок, повторюю, в процесі. Він же військовий прокурор. Він же людина, яка призначала слідчих і прокурорів. Шикарно, да? І так далі. Він же іміджмейкер, який понадавав засобам масової інформації масу інформації. І далі. Вони ж з порушенням підслідності і так далі здійснювали. Але я не про це хотів сказати. Я зрозумієте, про що, чому я сказав зараз про торнадо. Тому що перший заступник керівника головного військового прокурора України має тестя, який в невизнаній терористичній республіці ДНР є головою військового трибуналу. Перший заступник голови головного військового прокурора в Україні є, повторюю, зятя, а тесть його в ДНР голова військового трибуналу. Яка мораль може бути 8200 добровольців сьогодні засуджені щодо 20 тисяч ведуться кримінальні провадження? І ось проявом цієї гібридної війни, про яку зараз колеги сказали, тільки трошки в іншому сенсі, про гібридну війну щодо українців. Так от тут прямо в пункті третьому це записано. Що на період проведення антитерористичної операції, операції об'єднаних сил із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації на території Донецької та Луганської областей та тимчасової окупації території України дозволяється посвідчувати зміни до договору застави та або ібіотечного договору, що був нотаріально посвідчений на тимчасово окупованій території України, а також на території проведення антитерористичної операції. Що це значить? Що ми визнаємо дії органів, які сьогодні є на окупованій території. Ось що це значить.